История міста Бахмут. Давнє українське місто Бахмут нині є чи не найважливішим на Донбасі. За нього йдуть жорстокі бої. Місто від російської орди боронять героїчні нащадки його славних засновників – козаків. І у дні битви за Донбас, коли українські захисники хвиля за хвилею перемелюють ворожі навали росіян і їх сателітів, пропонуємо вам зануритися в історію Бахмута – маленького містечка з великою історією. Вітаємо на каналі Хмаринка Хісторії. Не забувайте підписатися на канал та поширити це відео. Назва міста походить від назви місцевої річки Бахмут – Бахмутки, що є правою притокою Сіверського Дінця. У джерелах 16 століття вона також називається Бахмутова та Махмутова. Можливо, це похідна від імені. В середньовіччі це були землі Золотої Орди, а потім Кримського ханства. Вірогідно, хтось з кочовиків Мехмедів, можливо, навіть з династії кримських Гераїв, свідомо або ні, і дав назву річці. Згодом вона трансформувалася у зручний у вимові для українців Бахмут. Точна дата заснування міста невідома, але місцеві краєзнавці вважають роком заснування Бахмута 1571. Саме цим роком у московських літописах датована згадка про Бахмутську сторожу. Тоді на кордоні між Московською державою і Кримським ханством по річці Сіверський Донець були утворені прикордонні сторожі, на яких вели спостережну службу севрюки – козаки з Путивля і Рильська – прикордонних міст Сіверської України. Перші постійні поселення тут виникають у наступному столітті, коли українські козаки, російські джерела називають їх черкаси, почали активну колонізацію Дикого Поля. Також тут були не лише черкаси, але й вище згадані севрюки. Бахмут став одним із перших поселень Слобідської України. На думку істориків, майбутнє місто виникло на території колишніх зимівників запорозьких козаків або їх колег з Дону. Проте сходяться у думці, що більшість населення були саме українцями. Колоністи утворили власне козаче військо і стали називатися бахмутськими козаками, так само як їх сусіди – торськими та маяцькими. Головним джерелом прибутків козаків була сіль, якої в околицях сучасних Бахмута та Слов'янська було чимало. У 17 столітті козак Омелян Бірюков відкрив солоні ропні озера біля річки Бахмут. В окремі роки сюди сходилося до 10 тисяч соливарів, переважно вихідців зі Слобідської України й Дону. За добу тут випарювали з однієї сковороди до 130 пудів солі. У 1701-му соливари, жителі Бахмутської Слободи, збудували дерев'яну фортецю, яка займала центр сучасного міста. Сіль в ті часи дійсно вважалася білим золотом, адже була головним консервантом й антисептиком. Без неї неможливою була кулінарія та кухня взагалі. Від солі залежало виживання людини. І це був постійний дефіцит. Центрів соливаріння було не так і багато, а логістикою займалися чумаки. І виживання великих міст фактично залежало від того, чи зможуть вони довести свій товар. Чумацькі каравани були ласими цілями для татар і просто бандитів, а тому це були справжні воєнні експедиції та джерела великих прибутків тих, хто контролює соливаріння та сольову логістику. Це добре розумів московський цар Петро I, що вирішив націоналізувати соляні промисли, чим викликав гнів донських козаків, що мали тут свої варниці. Бунт дончаків подавили бахмутські козаки. У 1701-му за наказом царя в Бахмуті будують фортецю. За кілька років вже бахмутські козаки повстають проти московитів. Їх очолив бахмутський сотник Кіндрат Булавін. Після розгрому повсталих полковник Шидловський взяв Бахмут штурмом і спалив його. У 1719 році Бахмут стає центром Бахмутської провінції у складі Азовської губернії. З 1783 року – повітовим містом Катеринославської губернії. Після захоплення Криму Російською імперією у 1780-х Бахмут втрачає свій статус великої фортеці на кордоні, а також центру солеваріння. Її дешевше стало вести з кримських солончаків.
Також навколо міста ще у 1721 році знайшли кам'яне вугілля, а на початку 19 століття були відкриті поклади глини, піску, гіпсу. У 1874 році гречанка Скараманга відкриває у Бахмуті власний соляний завод, що почав працювати по-новому. Кам'яну сіль видобували у шахтах, а не випарювали. Бахмутське ноу-хау зацікавило інших іноземних інвесторів. За кілька років Бахмут почав давати 70% видобутку в усій імперії. Відтоді Росія відмовилась від імпорту солі. Таким чином Бахмут став соляною столицею Великої імперії. 1917 рік. Над будинком Бахмутської земської управи вперше на Донеччині було піднято український національний прапор. Українці становили тут абсолютну більшість, але в Російській імперії були позбавлені прав і зазнавали шаленої русифікації. Більшовики захопили місто у грудні 1917 року, а згодом проголосять його частиною квазіутворення Донецько-Криворізька республіка. У 1918 році Бахмут став місцем боїв. У квітні місто від більшовиків звільнив Запорізький корпус армії УНР. Потім у Бахмут увійшли німецькі війська. З травня 1919 року місто зайняте білогвардійськими військами генерала Денікіна. Наприкінці 1919-го в місті остаточно встановилася радянська влада. А українська повернеться до Бахмута лише у 1991 році, і синьо-жовтий прапор над містом знову замайорить лише 3 лютого 1992 року. 25 листопада 1920 року Бахмут став центром Донецької губернії. У 1924 році місто перейменовано в Артемівськ на честь радянського діяча Федіра Сергієва, відомого за партійним псевдонімом Артем. Під іменем Артемівськ Бахмут переживе червоний терор і геноцид українців, голодомор, криваву індустріалізацію та інші випробування червоного століття. Російську окупацію замінить німецька, що триватиме з листопада 1941 по вересень 1943 року. Далі знову повернуться совєти та продовжать свої улюблені справи – терор і русифікацію. Вона дасть про себе знати у 1991 році, коли лише 25% містян проголосують за повернення Артемівську історичної назви. Бахмутом декомунізований Артемівськ стане лише у лютому 2016 року. У квітні 2014 року тодішній Артемівськ захопили російські терористи. Місцева міліція спротиву їм не чинила, але й військові, блоковані у своїх частинах і на воєнних складах, залишились вірні присязі і дали бій терористам, відбивши 5 штурмів. В ході антитерористичної операції 6 липня 2014 року український прапор знову піднято над містом. Пане президенте, центральний міст площі міста Артемовськ, 16 година 32 хвилини, дозвольте підняти прапор України. З лютого 2022 року Бахмут став частиною великої битви за Донбас. Більшість населення, яке ще кілька місяців тому становило понад 70 тисяч людей, виїхало. Це маленьке українське містечко з великою історією зараз ховає у своїй землі багато окупантів і тримається завдяки нашим героям. Якщо вам сподобалось це відео, напишіть в коментарях, історію якого міста ви б хотіли почути наступного разу. Також наш проєкт можна підтримати фінансово. Реквізити є в описі. Слава Україні!